Далі оперативна ситуація на Харківщині, яка теж постійно зараз зазнає постійних ударів зі сторони Росії. Олег Синягубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. На зв'язку, пане Олеже, вітаю. Я вас вітаю. Наскільки багато обстрілів порівняно з попередніми днями? Якось змінюється ситуація? У нас, на жаль, стабільно важко. У нас так само під обстрілами було біля 15 населених пунктів на фактично прикордонні. Знову північ, знову Вовчанський напрямок, відповідно Богодухівський район так само. Крім того, по Куп'янському напрямку ворог фактично дійсно і сам місто Куп'янську обстрілював там досить масовано. Вчора загинув відповідно чоловік із сином у населеному пункті Новоосинове. І, відповідно, до речі, з цього населеного пункту була проведена примусова евакуація дітей. Однак ця сім'я поверталася, на жаль, не одноразово. Ну і маємо ось такі трагічні фактично наслідки. Значить, так само ворог по Куп'янському напрямку проводив лише одну штурмову атаку. Він зараз проводить там ротацію, заміну фактично своїх, тобто підрозділів, які втратили свою боєздатність у зв'язку із ефективною відповідно роботою наших сил оборони. Ну і так само вночі ворог завдав масованого удару по населеному пункту Борова, це Ізюмський напрямок. Знову там постраждала критична інфраструктура, цивільні люди. Тому він не зупиняється, фактично чинивши фактично терор на нашій відповідно землі. Зараз я бачу в інформаційному, в основному в інтернет-просторі, росіяни розганяють навіть такі ролики українською, причому мовою, зроблені начебто від імені української влади, що, мовляв, тікайте з Харкова, бо до 15 квітня щось має трапитися. З якою метою це робиться, на вашу думку, і чи ви помічали такі інформаційні вкиди російські? Я особисто, чесно кажучи, це не фіксую, оскільки ну це вже масовано було, і це вже йде фактично періодами з там 22-го там року. Ми чітко розуміли ті дати, які ставили собі за мету там росіяни, да, там спочатку відбити фактично території, які були деокуповані, там оточити Харків, захопити Харків тощо. Це все ІПСО, ми це все фактично розуміємо, лише комунікуємо для наших людей, що для цього підстав і наявних ресурсів у ворога наразі немає. Ну і фактично дійсно ми повністю контролюємо ту ситуацію, яка відбувається наразі на ворожій території, по нашому напрямку на півночі, на північно-східному, на східному напрямку. Тому наразі таких фактично, тобто підстав для цивільних людей реагувати на такі там заяви немає. Спілкувалися недавно в ефірі з вашим колегою з Сумщини. Він розповідав про те, що почастішили удари кабами, і навіть півторатонні каби росіяни вже скидають на область. Як Харківщина теж зіткнулася з керованими авіабомбами? Ну так, дійсно, ворог посилив атаку відповідно керованими авіабомбами по півночі, чого раніше не було. Це фактично Богодухівський і Харківський район, наприклад, населений пункт Липці був теж, тобто під обстрілами такими. Руйнівна сила досить висока, досить велика. Ну і дійсно, знову ж таки, це виключно цивільна інфраструктура або там мостові там переправи, інфраструктура транспортна тощо. Ну і так дійсно фіксуємо і по лінії фронту відповідно такі удари. Ну а по місту Харкову, як ми раніше зазначали, ворог почав застосовувати фактично керований боєприпас. Ну це можна назвати як різновид відповідно кабу, але це відповідно трохи інша історія. Зрозуміло. Дякую, що знайшли час для включення. Олег Синягубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.